цивілізація. Gasification and electrification, everything advanced. Prime Minister Vanderuch, we are waiting on your message. Thank you very much, ladies and gentlemen. I will use my native time, Ukrainian. Доброго ранку всім, радий бачити. Для мене велика честь виступати в цій шановній аудиторії. Я спробую дуже коротко висловити все те, що я хочу сказати, для того, щоб не забирати зайвий час. Я маю три конкретні меседжі. Українська економіка потрібна зростати, і для цього нам потрібні інвестиції. Інвестиції приходять в країну, якій вірять, а для цього тут не повинно бути корупції. Тому перше, що ми, на чому ми фокусувалися ці місяці, які ми вже працюємо, 5 місяців, на тому, щоб викорінити корупцію на топ-рівні. Сьогодні я можу з гордістю сказати, що на топ-рівні української влади, в тому числі і в тій частині, яка відповідає за розвиток енергетики, корупції немає. Я вірю колегам, з якими я працюю. На мою думку, це порядні професійні люди, які працюють на країну. Для України, на мою особисту думку, це вже великий здобуток, і це те, що створює необхідний фундамент для довіри. Я почну з надрокористування. Там зараз Державну геологічну службу очолила молода, амбітна людина Роман Опіймах. Я думаю, що багато з вас його знає особисто. Вчора я підписав чергові постанови, зміни до постанови уряду, які спрощують процедуру надрокористування. Це ще один крок до спрощення процедур, до того, щоб вони ставали більш прозорими, зрозумілими, щоб такої навіть приводів і можливостей для маніпуляції корупції навіть на середньому рівні не було. В надрокористуванні ми фокусуємося на тому, щоб для інвестора процедури були зрозумілими, простими, а люди, з якими йому доводиться працювати від імені держави, були порядними і переслідували, перш за все, інтереси держави. Так і буде надалі. До цього можна звикати, як до хорошого. І я думаю, що найближчі роки Україна саме так буде виглядати у відносинах з інвесторами. Звичайно, ми будемо лібералізувати правила, відкривати геологічну інформацію, створювати IT-сервіси, які наближуватимуть цю інформацію до інвестора. Так само боротимося з проявами корупції, які залишилися нам у спадок. Наприклад, сплячі ліцензії. Тобто всі ті ліцензії, які були нечистими на руку чиновниками на користь там своїх компаній або афілійованих до них компаній, відведені для того, щоб ними потім торгувати, тобто фактично не видобувати, не використовувати за призначенням для того, щоб ними спекулювати, звичайно, мають бути повернені в державу, в державну власність. Для цього нам підготовлений вже законопроект про стимулююче оподаткування, який стимулюватиме такі компанії, які робити би невигідними брати ліцензії, їх не використовувати. Але цього недостатньо. Тому ми зараз проводимо разом з службою інвентаризацію і вже почали працювати з правоохоронними органами для того, щоб знайти можливість, тобто побачити, де саме ми можемо пришвидшити процес повернення сплячих ліцензій в державну власність, для того, щоб потім, звичайно, запропонувати її нормальним, чесним, порядним інвесторам. Третє, онлайн-аукціони, вони розвиваються. Це той інструмент, який вже довів свою ефективність, на мою думку. Вони будуть розвиватися і надалі. Незабаром, вже за спрощеними процедурами, ви зможете побачити чергові онлайн-аукціони. Механізм УРП також працює. Я очікую, що найближчими місяцями, вже там, скоріше за все, в березні, перші 9 угод будуть укладені. Ну і нові, звичайно, також не забаряться. У нас є, в принципі, України є, що запропонувати інвестору, який готовий інвестувати в видобування в Україні. Що говорити про енергетику в більш широкому плані, не лише про видобування, то тут, звичайно, ні для кого з вас не секрет, що однією з головних проблем України була монополізація.
З цим також потрібно справлятися. Ми маємо намір в цьому році дуже серйозно просунутись в плані побудови ефективних енергетичних ринків. Ми не відійдемо від цієї ідеології, ми дуже чітко стоїмо на ринковій логіці. Ми дуже добре розуміємо, що коли політики втручаються в ціноутворення, це призводить до корупції і популізму, тому допустити цього не можна. Держава повинна захищати людей, які є незахищеними, які не можуть самостійно справитися з оплатою своїх комунальних послуг, послуг за надання електроенергії їм фактично, да, за енергоносій, за допомогою інших інструментів, субсидій. Звичайно, люди також мають бути захищеними, можливо, навіть в першу чергу вони мають бути захищеними, але таким чином, щоб це не спотворювало енергетичні ринки. Це наша ідеологія, на якій ми дуже чітко стоїмо і з якою ми не зійдемо. Ми маємо вже певні успіхи за ці 5 місяців. Наприклад, анбандлінг Нафтогазу, який був здійснений нами за участі, звичайно, і за партнерства колег з цієї компанії. На мою думку, це дуже хороший приклад того прогресу, який відбувається там останнім часом. Це також дало нам можливість продемонструвати, що ми можемо знаходити спільну мову з нашими європейськими партнерами. Тому так, Україна продовжуватиме настільки швидко, наскільки це можливо, інтегруватися в європейські ринки. НЦІ, ну тобто все, що може бути інтегровано, на нашу думку, має бути інтегровано. Україна має стати частиною цивілізованого європейського, великого європейського ринку, тому що Україна європейська країна. У нас є і проблеми. Наприклад, зелений тариф. Багато з вас знає про те, що ця проблема існує. Це складна проблема, яка дісталася нам у спадок. Тут я хочу сказати лише одне, тому що там ще якби пошук рішення триває, що новий, ну, український уряд, команда президента, наш чудовий парламент, ми всі будемо знаходитися в діалозі з інвесторами. Тобто, що ви точно можете очікувати від нас, від української влади? Передбачуваність. Ми налаштовані на те, щоб спільно шукати рішення навіть в дуже складних і непростих ситуаціях. Бути дуже відкритими, а я думаю, що ті, з ким ми знаходимося там в діалозі, вони можуть це підтвердити. Ми настільки, наскільки це можливо, відкрили всю необхідну інформацію для того, щоб максимально однаково розуміти проблематику. Так от, ми готові бути відкритими, ми готові бути передбачуваними. Ну, тобто, фактично, якби відповідати за свої слова, і якщо ми там про щось домовляємося, то це виконувати. Ми, звичайно, не є прихильниками перегляду там правил заднім числом, тому для нас це якби неприпустимо. Але ми стоїмо на тому, що потрібно шукати ті моделі, ті рішення, які зроблять зростання ринку і розвиток української енергетики. Таке слово sustainable, тобто сталим, да? Щоб це був сталий розвиток, який в середньостроковій і в довгостроковій перспективі зробить українську енергетику якби успішною. І для цього, я думаю, що нам всім ще є над чим попрацювати. Отже, Україна зараз чудова країна для того, щоб сюди інвестувати. Тут серйозно змінився бізнес-клімат. Тут у владі на найвищому рівні чесні, порядні, професійні люди. І зараз, я переконаний, можливо, найкращий час для того, щоб інвестувати в Україну, заходити в Україну, робити тут бізнес, розвивати українську економіку і енергетику. Ну, давайте зробимо, власне, це разом. Я вам дякую за увагу і бажаю вам плідного робочого дня. Я думаю, сьогодні у вас буде багато цікавих тем для дискусії. Гарного вам дня, друзі, хорошого настрою. Thank you, Prime Minister. So, demonopolization, simplification, decorruptionization, and EU integration. On with this, I would like to invite to the floor Ambassador, so the head of EU delegation in
Kyiv officially ambassador Martin Matsitas, please. Посла Європейської комісії в Україні. Thank you very much. Дякую, шановний пане прем'єр. Друзі, I'm very delighted to be here today and to address you the opening of this forum. I'm deeply impressed by the reforms that Ukraine has launched over the last month under this government. We recognize nobody can be blind of the society's demand for quick and visible results and the resulting democratic pressure on those in power to deliver. Ukraine needs to persist with this effort, meet this demand. The commitment of the government and clear engagement to progress with the EU energy agenda in a rapid and dynamic manner is visible, it's touchable. We particularly applaud the progress made in the gas in the past month. It is also important to implement efficiently the existing commitment. A lot still remains to be done in order to reap the full benefits of the EU-Ukraine Association Agreement and the deep and comprehensive free trade agreement accompanying. I suspect last year at the same conference many were fearing that we would face another gas crisis this winter. And we are not. I would like to congratulate all Ukrainian stakeholders, the government, the Rada, the companies who have contributed to a new gas agreement with the Russian Federation. It's not only a new gas transit agreement, but it's also for the first time it's an agreement fully in line with the European Union rules. And that paves further way for further integration of the Ukrainian gas market into the European gas market. Ukraine continues to play a crucial role in Europe's security supply, and we value Ukraine's role very highly. You have one of the world's most extensive gas pipeline networks and some of the largest natural gas storage facilities. You represent one of the main transit routes for the European Union, and you have enormous potential for becoming one of the most important gas markets in the region. The European Union is committed to work further together with Ukraine in its energy independence and security. 1 year ago, many would not have believed either that Ukraine would be having a EU law compliant, certified and independent system operator responsible for the management of the gas transportation system as of the 1st January this year. Needless to say, the EU has strongly supported this, and this support will continue. We look forward to the new operator to prove in 2020 and the next years that it is capable to act independently. I also hope that it will increase its cooperation with European peers and the European network of transmission system operators for gas. Expertise will be needed to reorganize the company to make it more efficient and do the necessary reforms with the support of its shareholders, the Ukrainian government. A lot has been done in the recent months and years, but many things still need to be done. The European Union encourages the Ukrainian government to continue reforms towards creation of a fully functioning and competitive gas and electricity market in Ukraine and to further approximate it with the EU law. In the gas sector, the new CSO with the NGU needs to be equipped to do the necessary reform. The current low gas prices offer a unique possibility to reduce subsidies and to fully open the retail market. We should ensure
Customers забезпечити, щоб споживачі мали вибір між renewables. We understand the urgency for government to act in view of the underfinancing of the current electricity market. Проблем, що недофінансування енергетичного ринку існує, але сподіваюся, що ви зможете знайти баланс економічно вигідний, баланс і зможете знайти серйозних інвесторів, включаючи Європейський Союз і інвесторів Європейського Союзу. Imposed on the industry would be very damaging for further investment climate. Це не буде зроблено, то це досить небезпечно для розвитку. We will also closely follow and follow up the implementation of the law on energy regulation, which has recently been amended to address the ruling of the Constitutional Court. The independence and autonomy of this institution, including the financial independence, цей орган має бути незалежним, включаючи фінансово незалежним. Ensuring independence of the Nuclear Regulatory Authority remains still outstanding. The law has been in the radar for a couple of years, if I'm not mistaken. There is EU money involved, but the EU money will only be available if this law is passed and the new Nuclear Regulator вкладати свої кошти тільки в тому випадку, що ядерний регулятор має відповідне законодавче забезпечення. І також, що стосується поставки technical assessment of the impact of the project важливо зробити синхронізацію and the European Union's grid infrastructure and the respective electricity market. The Directorate General for Energy in the European Commission in Brussels has contracted a study on these aspects. It will be finalized this year, and other relevant studies are also in preparation. But before the synchronization could take place for real, Ukraine first needs to establish a functioning electricity market in line with the third energy pact. Important steps have been taken by opening the market of the 1st of July last year, but much remains to be done to have a really genuine competitive market. These market reforms are a basis for Ukraine to start tackling one of the most important tasks over the next year, the green transition of our energy sector. We very much welcome the Ukrainian government's intention to align itself to engage with the European Commission's new flagship project, the Green Deal. We are witnessing and looking forward to witness considerable ambition on the Ukrainian side. Зеленої економіки. And rightly so. Europe's environment, Europe can only become carbon emission neutral if not only the EU but also its neighbors become emission neutral. And hence the huge importance of this cooperation and of Ukrainian ambition. І плани на співробітництво з Україною є досить амбіційні. Ukraine would like to become carbon neutral by 2070 as a first step. We are of course aware of the massive challenge concerning heavy industry like metallurgy and chemical industry and reduction of emissions. In many ways, the EU member states and Ukraine face similar challenge in moving away from fossil fuels. In the EU, the decision has been taken to move away from coal industry as the most polluting fossil fuel. We have already started to involve Ukraine into a platform for coal regions in transition. This transition will by no means be easy, but needs to be done. The EU
has invested more than 150 million euros in grass projects in Ukraine in this field. We have jointly set up the Energy Efficiency Fund to show that the EU standards combined with financial support can bring concrete improvements for ordinary Ukrainian citizens, for citizens we are doing that, right? We want to continue this in a transparent and effective way. Намір продовжувати цю роботу, виконувати цю роботу ефективно. Організаторам за цю можливість відкрити цю конференцію, і я бажаю вам дуже плідно. Thank you, Ambassador, for your clear messages. And now we have now of course we shall excuse to both introductory speakers because they had to run on another event or another conference. Now we will really start with Minister Orger. He also has to leave short after his speech, but organizers suggested me to open a question and answer very short session after his speech, because otherwise we will lose him for today. And, no, not before the speech. Before the speech, it's only my word. So, Minister, not yet, please. Ukraine is, as we all witness, a hot spot in energy sector reforms. A lot is happening, really, everybody can admit this, and you have an enormous amount of problems. Synchronization was mentioned already today, retroactive changes for feed-in tariffs, Ukrenergo certification and third-energy package compliance in electricity, organization of power exchange, electricity, and organization of gas exchange, unbundling happens, but PSO will, Public Service Obligation Act will expire in May this year. What will be then? IMF is happy that it expired, but somebody else, I mean, some things are remaining unsettled. We have a problem of so-called unauthorized offtake by distribution system operators, and so on. Problems are enormous. And on top of that, 300,000 coal miners is somehow watching you, apart from the audience today. Your speech will not be enough, long enough to tackle all this, but please address your messages to us and then answer on some additional questions. Please, the floor is yours. На всі ці проблеми. Я даю вам слово. Добрий ранок. Дуже приємно бути тут сьогодні. І хочу сказати, що попередні спікери дійсно вже сказали і нагадали багато моментів, які нам треба обговорити. Маю йти, до речі, тому що о 11-й годині у нас велика зустріч з шахтарями. Їх 30 тисяч тільки на державних шахтах, набагато їх більше ще і в приватному секторі, і тому маємо вирішувати іншу проблему. Але що я хотів, по-перше, сказати, і надзвичайно важливо, про що нам треба говорити разом. І не просто так створювався регулятор, дуже важливий орган в системі енергетики. І взагалі енергетика – це баланс. Баланс дуже багатьох факторів і сфер в енергетиці. Якщо ми говоримо, що певні результати у нас є в частині, зокрема, і анбандлінгу, і інших завдань, проте без чіткого визначення балансу ми весь час будемо намагатися десь щось підкрутити, підмазати, якось вирішити якимись дуже швидкими непрогнозованими рішеннями. На жаль, в даному випадку, у тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, ми дуже часто так діємо.
Це абсолютно неправильно. І якраз ті діалоги, які зараз відбуваються, я дуже хочу, щоб ви знаходили в рамках балансу. І Яна Шкопич нам допомагає в рамках медіації з зеленими гравцями ринку. І тут треба знайти баланс. І треба знайти баланс в тому, що рівень споживання у першому кварталі у нас зменшився десь порядка трохи менше 10%. 10% менше навантаження на кожний вид генерації. Якщо ми говоримо про ціну на газ, вона також є фактором того, що інвестори задумуються, а чи варто вкладати видобуток сьогодні, завтра, тому що ціна, можливо, буде ще меншою цього літа, але це дає також шанс передивитися і відмовитися від субсидованої ціни на газ. І я думаю, що ми маємо надзвичайно важливий історичний момент для того, щоб цим скористатися. Щоб українці все ж таки відчули на собі переваги ринкової ціни, щоб ми вже перестали впливати політично на питання ціни, і ми тільки і дивимося зараз не тільки на ціну на газ, а звичайно на ціну на електричну енергію. Треба говорити відверто, і через годину мені треба буде говорити ще важче і ще відвертіше з людьми, які працюють дуже важкою працею шахтаря, казати, що нерентабельне це виробництво, казати, що з тією ціною, яка буде сьогодні влітку на газ, нам простіше спалювати газ, ніж видобувати вугілля. Але така ціна на газ говорить про те, що завтра, післязавтра можна будувати газову генерацію, щоб балансувати відновлювану енергетику. Насправді всі ці речі і рішення є балансом. І це є тим балансом, який ми маємо побудувати на рік, на 3, на 5 років. І якраз наше намагання представити концепцію зеленого переходу, наше намагання зробити нову стратегію розвитку всієї енергетики, є то спроба, щоб вирішити це питання. Я дуже впевнений, багато хто критикує, каже, що стратегія не буде стратегією, якщо ви її не дотримуєтеся, якщо вона написана, і треба не відходити на жодний крок, на жодну цифру. В ніякому разі. В тому світі, в якому ми зараз живемо, все змінюється настільки динамічно, що ми просто не можемо собі це дозволити. Приклад, безпосередньо має участь, коли ми встановлювали, рахували моделі, все інше, було досить адекватний рівень для України окупності для зеленої генерації, але встановлення цього на рівні закону і інерційність прийняття рішень привела нас до тої ситуації, коли ми маємо знову-таки балансувати і знаходити рішення для того, щоб ціна на енергоносії, на електричну енергію була адекватною для економіки. А я вам нагадаю, що без споживача кіловат-година чи його калорія години вона не потрібна. Ми не маємо гнатися лише за інвестиційним кліматом, ми не маємо гнатися лише за більшою кількістю встановленої потужності, ми маємо в першу чергу гнатися за споживачем. Лише споживач визначає, чи він споживає, чи ні. От ті тренди, які ми зараз бачимо, що закладання, зокрема, цих витрат у тариф системного оператора, і ініціативи споживача встановити власні засоби генерації для того, щоб зменшити свої витрати на розподіл і транспортування, це дуже серйозний сигнал для системи. З такою ціною, з таким навантаженням для споживача система може стати непотрібною. Менший обсяг споживання, більше витрати, і це більша ціна для тих споживачів, які залишилися в системі. Це все є баланс. І тому я більше того впевнений, що ми йдемо правильним шляхом, що коли ми пропонуємо нашу стратегію у вигляді моделі, динамічної, змінної моделі, вона не може бути статичною, можна встановити цілі візії, можна говорити, що це буде CO2 neutral, але треба розуміти всі ті виклики, які ми маємо кожен день. Вона не може бути незмінною. Тому, знову-таки, я дуже хочу, щоб ви сьогодні будуть дійсно дуже фахові дискусії, розмови, але баланс. Той регулятор, як орган, який створений для пошуку балансу між споживачем і галузю, ну і всі ми зацікавлені разом у формуванні балансу. Тому ми не тільки маємо говорити про перемоги чи якісь проблеми і окремо про галузі, а про баланс енергетики та її майбутнє.
Дякую. Я дуже радий був би відповісти на питання, якщо є. Якщо відкривається така сесія. So, questions. Great. No, please. There is one. Organizers, can you help me? Організатори, допоможіть мені. Можливо, ви можете встати. Будь ласка, мікрофон дайте, я не чую. Ви говорили про можливість планів. Наскільки можливість реалізації таких є? Який потенціал по клімату, по секторам, по газу? Що саме не дає нам розвитку? Here we have an Afrikaans company. They are thinking over the development of the generation using gas. Well, we all understand and we all assume and plan that the prices during the summertime will be lower, maybe the lower from the last year on the gas, natural gas, and from this point. It is even more interesting, as I said, for to develop this generation at the level of the consumer, not using the whole system. But once more, we need such generation to balance the renewable, to balance our base load at the level of nuclear power plants. So we believe that this needed capacity at the level of 3.5 gigawatts. But we assume we have to once more to think over the future balance, starting from the April, because we have a rather big newly installed capacity of renewables, and it will depend what will be the balance of the, what are the inject of the electricity of every new installed renewable capacity. But as we are thinking out one of the nuclear power blocks, up to 5-7 coal-fired blocks, and it depends on this, and from this point, well, we can say about the generation with the natural gas. Later we will have an opportunity to ask other speakers, наших доповідачів, this interesting statement. Непогано, що я думаю, що якраз питання, які ви будете сьогодні обговорювати, вони будуть досить професійні. І ви якраз, от коли професійно будете проговорювати всі проблеми, які зараз є, виклики є, але і певні досягнення, я думаю, що знайдеться і буде зафіксовано багато питань. Ми, як міністерство, раді зі всіма спілкуватися, ми раді бути в діалозі. І більше того, будемо, якщо будуть у нас нові питання в рамках цієї дискусії, дуже раді до спілкування. Я дуже дякую всім і зичу вам дуже ефективної та продуктивної сьогодні обговорення та форуму. Дякую. Good. Now, following the protocol, I should go to next representative of authorities, but I was asked to ask everybody to apologize, to excuse, but one of our next speakers, Martin Kinchenko from ZTEC, has to leave around 10 a.m. Now, in a few minutes, I'm asking everybody to allow
him to jump in because of the time constraints, and he will have he promised short presentation, so he keep the promise. Okay, thank you. Problem device is Доброе утро. Очень приятно видеть всех присутствующих коллег. На самом деле, я также участвую в встрече с шахтерами. ДТЭК, как крупнейшая угольная компания в Украине, не может оставаться вне того диалога, который ведется, и, слава богу, он ведется уже на уровне президента. Но хотелось бы по хорошей, доброй традиции нашего участия в этом форуме проговорить о видении, где Украина, как Украина отвечает международным трендам, и где-то вот, знаете, мы, наверное, уже в чем-то хранители такой институциональной памяти той уровня дискуссии, который здесь проводится. Четыре глобальных тренда, которые определяют дальнейшее движение, наверное, ничего нового я не скажу. Декарбонизация, но только если ранее мы говорили об обязательствах стран выйти на 100% обеспечение электроэнергии из возобновляемых источников, то сегодня разговор ведется об углеродной нейтральности целых континентов. То есть это уже не просто тренд или какие-то заявления отдельных компаний, это уже государственные политики. Децентрализация, мы об этом тоже говорили, все большая роль сегодня у потребителя. И к 30-му году более 20% снабжение электроэнергией и генерация электроэнергии будет делаться потребителем. Цифровизация – это то, что обязательно для компаний, которые хотят дальше работать в отрасли. Это проявляется во всех сферах энергетики, и сегодня это является определяющим в будущем развитии. ESG – Environment Social Governance – это новый концепт. Он больше и больше появляется, особенно на финансовых рынках. Сегодня все больше и больше инвесторов, в основном институциональных инвесторов, говорят, что если компания не отвечает принципам ESG, если нет рейтингов ESG, если нет обязательств, взятых в области охраны окружающей среды либо корпоративного управления, то мы просто не будем финансировать эти компании. Это те тренды, которые определяют будущее развитие отрасли. Много было сказано, и я думаю, это будет обсуждаться, европейский Green Deal, это ключевая политика нового состава Еврокомиссии, которая определяет очень амбициозные цели для европейского континента в разных областях. Конечно, это вызвано вопросами изменения климата, но это касается энергетики, строительства, промышленности, транспорта. Но хотел бы обратить внимание, что те обязательства, которые берет на себя Евросоюз, быть углеродно-нейтральным континентом к 50-му году, требуют огромных инвестиций. Как здесь указано, более 260 миллиардов евро ежегодно дополнительные инвестиции необходимы для того, чтобы достигнуть такие амбициозные цели. Есть Green Deal по-украински. Я приветствую зеленую трансформацию, которая была представлена около 2 месяцев назад. И здесь показаны очень амбициозные планы по-украински. 75% электроэнергии к 50-му году должно вырабатываться из зеленых источников энергии. Этот слайд мы заняли у министерства, которое представляло. Но надо не забывать, по нашим расчетам, такие амбициозные цели могут быть достигнуты, если мы дополнительно будем инвестировать около 4 миллиардов евро в год. Вопрос, это реалистично или это декларация? К сожалению, еще один тренд, который очень активно развивается в мире, это тренд популизма. И здесь мы представили выдержки господина Батлера, он тоже участник конференции, один из ведущих экспертов в области энергетики, который говорит о том, что популизм очень опасен в такой отрасли, как энергетика. Можно делать много заявлений, деклараций, но если они не подкреплены реальными расчетами и техническими, и экономическими, это является популизм. А популизм в энергетике очень хорошо продается политиками-популистами для потребителей. И это касается напрямую энергокомпаний.
И если преобладает популизм, и правительство или депутаты следуют этому популизму, то принимаются те решения, которые не дают ни определенности, ни стабильности для развития отрасли. И потом это все возвращается. Вопрос к Украине. Это, наверное, известная картинка из фильма «Матрица». Какую таблетку мы с вами выбираем? Мы говорим иллюзии и популизм или факты реальности? И что происходит у нас сегодня? Буквально два выступления, которые только что мы все слышали, говорят о необходимости дальнейшего развития ВИА, зеленой генерации и так далее. И на этом фоне четвертый месяц у нас обсуждение зеленого тарифа, непонятные претензии к инвесторам, которые поверили государству, желание переложить на инвесторов те проблемы, которые созданы государством и системным оператором по выдаче тех условий для строительства генерации, по принятии законов, которые стимулируют развитие. Можно, конечно, говорить, что это предшественники, но это не предшественники, это государство Украина, которое берет на себя эти обязательства. И можно поэкспериментировать и их не выполнять. И есть много примеров других стран. И лучше учиться на ошибках других стран, чем на своих. Или мы говорим про либерализацию рынка. И я приветствую, что рынок был запущен в середине прошлого года. Но мы настолько наставили ограничений в этом рынке, что это уже не дорынок. И все, что происходит последние 4 месяца на рынке электроэнергетики, это следствие ограничений, которые установил регулятор, или парламент, или другие государственные органы. Мы говорим про энергонезависимость, как важнейшая стратегическая часть развития государства, и при этом, прикрываясь либерализацией рынка, в одностороннем порядке открываем импорт из России и Беларуси. Когда нас не пускают на эти рынки, мы делаем дополнительные ограничения для экспортеров, не стимулируя развитие экспорта увеличения, а наоборот, создавая экономическую нагрузку для экспортеров, мы становимся просто неконкурентоспособными. Вопрос, мы в иллюзии живем или мы живем в реальности? Мы делаем то, что декларируем, или мы декларируем в этом зале, а потом живем другой жизнью? Что нужно делать? Это те предложения, которые звучат постоянно, и я благодарен представителям власти за диалог, который есть. Я подтверждаю, что сегодняшнее министерство открытое, регулятор открыт для диалога. Первое – это стабилизация работы. Сегодня, к сожалению, тот кризис, который существует на рынке электроэнергетики, в большинстве своем создан нами самим. Дополнительные ограничения, не вовремя принятые решения, отсутствие баланса, отсутствие прогнозов, отсутствие консолидированной позиции органов власти приводит к тому, что сегодня очевидный кризис. Я думаю, меня поддержат те игроки, которые работают сегодня на рынке электроэнергетики. Я не буду перечислять все, что здесь представлено. Это достаточно простые вещи, и, может быть, они очевидные для тех людей, которые работают в этой отрасли. Но мы не можем показывать постоянно пальцем на власть. Мы должны говорить о себе тоже. И сегодня, в этом году, в Давосе, одна из ключевых тем, которая обсуждалась, это ответственность бизнеса и требования общества к бизнесу. Бизнес рожден для того, чтобы зарабатывать деньги, удовлетворять потребности акционеров, или бизнес несет более широкую ответственность перед обществом, перед партнерами, ответственность за устойчивое развитие, ответственность за окружающую среду и так далее. И это переосмысление, которое должно прийти к корпорациям. И надо начинать с себя. И это осмысление, которое приходит в Украину, и я надеюсь, в частный сектор. Украина приняла цели устойчивого развития, которые обсуждались и были поддержаны всеми 193 странами ООН в 2015 году. Сегодня Украина адаптирует к нашей реальности эти 17 глобальных целей устойчивого развития. И это становится частью
жизни ДТЭК. Я думаю, в ближайшие полтора месяца мы представим широкой публике стратегию развития нашей компании во всех направлениях, потому что много возникает вопросов, куда движется компания, учитывая все эти тренды. И я хочу сегодня сказать о том, что ESG-стратегия – это тот документ, который у нас есть. И это шесть пунктов не просто декларация. Это обязательства, которые осознанно берет на себя компания, которые обсуждались на уровне топ-менеджмента, которые обсуждались на уровне наблюдательного совета. И будущая жизнь ДТЭК будет строиться, исходя из этих принципов. Я очень надеюсь, это та трансформация, которая будет происходить в нашей стране, в корпоративном секторе, и ответственность за будущее страны, окружающей среды, будущей отрасли будет лежать не только на государстве и на правительстве, и на парламенте, но и на корпоративном секторе, который здесь работает. Спасибо. Thanks, Mr. Timchenko. Пане Тимченко, через те, що вам треба бігти, дуже коротенько запитання, відповіді, якщо хтось хоче запитати, будь ласка. Yes, please. Martin Czekański from Montanius. Do you think that 2023, I believe, for synchronization with the EU is a realistic date? And what are the data realistic or not? So, in my personal opinion, it is realistic. And we are great supporters of this, and we adjust our business and strategic plans to the new reality, the hope of the coming years' time, because Ukraine physically will be part of the European Union if we have synchronization. However, it's better to address this question to Ukraine, and we all depend on political will and on commitment and professionalism of Ukraine as a system operator of the grid. Talking about our company, we've done most of requirements, technical requirements in the system of Ukraine, and I'm a strong believer that it can happen. Вірю в те, що це відбудеться. Мистер Петр. Будь ласка. Ігор Петрик, Джастеля. Ігор Петрик. Я хочу просто згадати те, що ви говорили про економічні і технічні розрахунки стосовно енергетичного переходу. Я розумію всю складність вашої стратегії для вашої компанії, яка є дуже комплексною, і ми хочемо допомогти. Завтра у нас буде презентація тут, у сусідній залі, презентація моделювання цього енергетичного переходу для України якраз з економічними і технічними параметрами. Тому я дуже запрошую також інших учасників долучитися. Дуже, дуже багато цікавих речей, які вже ми хочемо вам розказати. Дякую. Thanks. Another offer for balancing about which Minister was talking. Is there any other question? If not, then I would just like to thank Mr. Timchenko. I would say good luck with representatives of coal miners. This will not be an easy task, neither for Ukraine nor for your company. And of course, we wish you all success. With this, I would like to pass the floor to Andriy Kobolyov. I don't need to introduce him. Andriy, now when this deal with Gazprom is over, I read that the income of
прибути. Supplying the gas will be lower this year by 37% compared to the last year, January. So it seems that gas business is becoming very unprofitable. I won't ask you, will you bankrupt? That would be too much of joking. But what are new challenges? The minister was talking about generation of electricity out of gas. But please, the floor is yours. Дякую всім, добрий ранок. Дуже приємно тут бути і хотів би продовжити деякі думки, які були висловлені паном Оржевим щодо балансу. Дійсно, баланс дуже важливий, і за попередні 6 років команда «Нафтогазу» зробила багато для того, щоб відновити баланс саме для українського ринку газу. Нашим головним фокусом було відновлення балансу відносно з «Газпромом». Якщо ви порівняєте баланс платежів, який мала Україна як держава в 2014 році, скільки витрачалося на імпорт газу і скільки ми отримали за транзит, і з балансом платежів, який наразі існує, він кардинально змінився. І він зараз на користь України. А раніше він був на мільярди доларів на користь Росії. І це той баланс, який нам вдалося відновити, і ми сподіваємося, що він таким залишиться в майбутньому. І для цього була підписана нова транзитна угода. Для цього ми зробили багато для того, щоб інтегрувати українську газотранспортну систему в європейську. І про це, мабуть, буде говорити пан Махогон, який зараз очолює нового, незалежного, відокремленого від «Нафтогазу» оператора. Про це так само свідчить поточна ситуація, наприклад, з таким інтерконектором, як Україна-Польща, де зараз відбувається повноцінний віртуальний своп газу, який дозволяє українським трейдерам, міжнародним трейдерам, польським трейдерам максимально ефективно використовувати оцю саме повноцінну інтеграцію. І в майбутньому, якщо дійсно польська сторона зможе з свого боку розширити газопроводи і додати потужності, наприклад, LNG, Україна зможе стати ще одним клієнтом цього великого та швидко зростаючого ринку, який, власне кажучи, зараз і впливає на ціну на газ в менший бік. Саме завдяки LNG європейський ринок газу сильно змінився минулого року, і ми в Нафтогазі очікуємо, що ці зміни будуть сталими ще протягом найближчих 2-3 років. Вони пояснюються дуже просто. Світовий ринок LNG перенасичений. Влітку виробляються великі обсяги, їх немає де зберігати, тому що є тільки обмежені сховища в Європі. Споживачі в Азії їх не можуть зберігати, тому що в них таких сховищ немає. Споживання в них падає. Відповідно, весь цей газ йде на європейський ринок. Там створюється надлишок пропозиції, і через стабільний попит ціна провалюється на дуже низький рівень. Ця тенденція буде мати місце протягом наступних декількох років, і вона, я думаю, буде дуже позитивно сприйнята споживачами, як Європи, так і України. Тому що в результаті виграє споживач, який отримає більш дешевий ресурс. І ось тут, повертаючись до балансу, я думаю, дуже важливо, щоб українська влада, щоб український незалежний регулятор, український парламент закінчили ці важливі реформи, які залишаються незакінченими, і які дозволять створити стабільний баланс на українському ринку газу між постачальниками, транспортними організаціями та споживачами. Досі залишаються невирішеними питання тепловиків. Ця категорія споживачів як не могла, так і досі повністю не розраховуються за ресурс, який вони споживають. Досі не вирішені питання всіх тарифів, як на рівні облгазів, так і на рівні нового оператора. Досі не вирішені проблеми з ефективним та швидким ліцензіванням видобутку. Ось всі ці досягнення, які були зроблені за передні 6 років, вони досі не є, я б сказав, повністю стабільними. Для їх стабілізації і для того, щоб вони стали позитивними і незворотними остаточно, необхідно закінчити незакінчені реформи. І ми дуже сподіваємося, що наступні 2-3 роки ці реформи будуть закінчені. Паралельно з цим, говорячи знову ж таки про інтерес споживачів, наше глибоке переконання,
відкриваються зараз шалені можливості для такої досі до кінця невикористаної з точки зору енергетичної незалежності, з точки зору комфорту споживачів сфери, як енергоефективність. Заходи енергоефективності, які вимагають державної підтримки, які вимагають великих інвестицій, які вимагають правильних стимулів, це, на моє переконання, велика наступна битва всього енергетичного ринку України. Дякую за увагу. And what about electricity generation? Що стосується генерування електроенергії? Дійсно, є така ідея, але ця ідея, вона повинна розглядатися в загальному комплексі питань, як буде виглядати тарифоутворення. Це не зовсім дешова з точки зору інвестицій програма, і вона точно вимагає чіткого розуміння, за яким тарифом така електроенергія може ринком споживатися, і наскільки ринок такий тариф буде готовий оплачувати. Ми наразі з цікавістю спостерігаємо, чим скінчиться історія з зеленою енергетикою, де були певні спроби перегляду тарифу. Якщо гарантії щодо неперегляду тарифу будуть збережені тут і зможуть бути передані надалі на газову генерацію, тоді такий проект буде цікавий для розгляду як Нафтогазом, чи, можливо, іншими великими приватними компаніями. Поки таких гарантій, поки такого механізму ми чіткого не бачимо, ми наразі інвестувати гроші в це не готові. Окей, Chairman of the Committee on Energy, Housing and Utility Service. Andriy, what are you doing in Parliament those days when the whole Parliament is discussing only land reform? Are you bored? Доброго ранку. Дякую за запрошення. Дійсно, зараз у нас робота досить проста. Це боротися із так званим законодавчим спамом, коли подається 4 тисячі поправок для того, щоб не можна було прийняти і проголосувати ринок, реформу ринку землі. Але я думаю, що ми справимося. У нас є трошки часу, щоб подумати про інші питання і підготувати якісь законодавчі рішення стосовно інших сфер, в тому числі стосовно енергетики, і ми намагаємося цей час продуктивно використати. З точки зору того, як в нас енергетика розвивається, як вона розвивалася, які плани на майбутнє, я думаю, що зараз досить хороший час переосмислити те, що було зроблено в минулому, і підкоригувати відповідні плани для того, щоб дійсно енергетика могла ефективно розвиватися. Це стосується і газової сфери, видобутку газу, і транспортування газу, і це стосується і електроенергетики, всіх сегментів електроенергетики. Звичайно, одним із таких актуальних і болючих питань в сфері газу – це було питання зростання, збільшення видобутку газу. Для цього було прийнято ряд заходів, була прийнята урядова програма, план 2020, для цього було прийнято стимулююча рента на газ. І ми бачимо багато обговорень, в тому числі і в політичній площині, і певних політичних звинувачень, з приводу того, що, на жаль, ми не досягли того збільшення видобутку, яке планувалось. Ну і навіть того, яке не планувалось, також не дуже досягли. І тут потрібно зробити висновки, як нам можна ефективно рухатись в майбутнє. І, на мою думку, одним із ключових пріоритетів, ключових напрямків по газовидобутку – це має бути залучення нових інвесторів, зокрема іноземних інвесторів, через різні механізми для участі в розробці нових родовищ і для участі в збільшенні видобутку газу. Я традиційно є прихильником конкуренції, тому і в частині
газового ринку, якраз така модель, такий шлях він буде сприяти покращенню конкуренції. І в нас вже є певні конкретні кейси, коли влітку минулого року були конкурси на угоди по розподілу продукції, і ми маємо прецеденти, коли до нас заходили іноземні компанії, в тому числі іноземні компанії в співробітництві, в консорціумі з «Укргазвидобуванням». І у нас є нові проекти, де також заявилися нові учасники, в тому числі нові іноземні учасники, які раніше до нас не приходили. Хотілося б, щоб цей тренд зберігався і щоб дійсно ці проекти доходили до стадії підписання договорів і до стадії видобутку газу. В нас є перспективні ділянки і в нас є тверда політична воля, є курс уряду, тому я сподіваюся, що саме такий напрям розвитку все-таки дозволить нам дійсно суттєво наростити видобуток газу, і це буде допомагати в тому числі енергетичній незалежності України, а також буде покращувати конкуренцію на українському ринку газу. Що стосується транспортування газу, в нас дійсно в минулому році відбувся анбандлінг досить в короткі строки, але ми змогли ефективно спрацювати із Кабінетом міністрів, із депутатами в парламенті, із НАК «Нафтогазом» і знайти рішення, в тому числі законодавче рішення, щоб підготуватися добре до відповідних переговорів з європейським партнером і «Газпромом» для того, щоб показати прогрес в частині наших реформ по анбандлінгу і для того, щоб не давати формальних приводів для того, щоб не підписати з Україною транзитну угоду. І на щастя ми маємо хороший позитивний результат, коли є транзитна угода, будуть зберігатися доходи української компанії, українського бюджету, і це стимулює знов-таки покращення конкуренції на східноєвропейському ринку, і це дає певні позитивні з точки зору споживача ці нові тренди, в тому числі в Україні, що також має певні позитивні ефекти. Ще одним важливим питанням є це, звичайно, вирішення або початок вирішення проблеми транспортування газу розподільчими мережами. Тут регулятор може більше сказати, але це дійсно вже ситуація, яка тривала останні 3 роки, вона вже створювала величезні проблеми і з точки зору боргів, і з точки зору фінансування або недофінансування відповідних мереж. Цю проблему треба було вирішувати, незважаючи на, скажімо так, певні політичні дискусії, не завжди конструктивні політичні дискусії, які мають місце. І тут, я думаю, що нова влада, як загалом нова влада, і, зокрема, регулятор показує, що популізм якраз він не є вірусом нової влади, і там, де рішення обґрунтовані і вони необхідні, то влада приймає відповідні рішення. Що стосується електроенергетики, дійсно, ми з 1 липня маємо перехід до нової моделі ринку. На мою думку, трошки складний період ми входили і не до кінця були підготовлені всі аспекти для того, щоб новий ринок запрацював. Тим не менше ми в нього ввійшли, отримали трохи складну ситуацію, але потім поступово ринок насичувався і він дійсно починав працювати. Разом з тим, я бачу, що тут є професіонали, думаю, ви всі розумієте, що насправді імпорт електроенергії зараз не відкривався, він був відкритий в законі 2017 року. Саме цим законом був дозволений ринок, імпорт на ринок на добу наперед з Російської Федерації і з Республіки Білорусь. В вересні були додавлені сегмент двосторонніх договорів, і в грудні цей сегмент двосторонніх договорів з Російською Федерацією був закритий. Тобто сьогодні ми живемо в форматі тієї моделі ринку, яка була затверджена в 2017 році. Наскільки я розумію, це було схвалено і енергетичним співтовариством, Європейською комісією, і самі учасники ринку саме хотіли працювати в цій новій такій моделі ринку. І тут маємо розуміти, що якщо ми, звичайно, маємо моніторити ринок і дбати про енергетичну незалежність, але ми маємо розуміти, що обмеження конкуренції
Звичайно, воно вигідне деяким учасникам ринку, але воно також має свої наслідки. І я аналізував відповідні ринки в світі. Мені поки що не вдалося знайти ринок, який є вільним, конкурентним, лібералізованим ринком, але в якого повністю закритий імпорт, можливості навіть потенційні імпорту. Тому тут з цим потрібно бути акуратно і потрібно приймати такі виважені рішення, тому що ми розуміємо, що монополізація – це означає, що більше платить український споживач. Я, до речі, вже сьогодні згадував про популізм, хочу абсолютно повністю погодитися з тим, що популізм – це не є добре. І, власне, ми своїми діями, коли навіть я ще працював в регуляторі в НКРКП, ми приймали досить складні рішення, непопулярні рішення, що по електроенергії, що по газу. Тарифні рішення маються на увазі. Тому з популізмом не можна загравати. Але ми повинні розуміти, що таке популізм. Є популізм різний. І коли ми говоримо про, наприклад, зелені тарифи, які в бідній такій країні, як Україна, в три рази вище, ніж в Німеччині, і дехто з політиків роздає солодкі обіцянки стосовно таких зелених тарифів в три рази вищих, ніж Німеччині, це також популізм. Це популізм просто для певної категорії споживачів цього популізму. Тут потрібно бути чесним із всіма аудиторіями. До речі, от Андрій Володимирович Коболєв згадував про генерацію електроенергії. Дійсно, і «Укргазвидобування», і НАК «Нафтогаз» сьогодні будували і будують сонячні електростанції по зеленому тарифу. Вони розширюють свій бізнес, тому що, звичайно, там навіть кращі умови, аніж в потенційному видобутку газу чи у збільшенні видобутку газу. І нам потрібно давати привабливі умови збалансовано в різних сегментах. На мою думку, на сьогоднішній день потрібною для держави якраз є розвиток генерації маневрової потужності. Все, що може дати гнучкість українській енергосистемі, зараз нашій державі критично необхідно. І будь-який інвестор, який саме буде йти в таку галузь, на мою думку, він має отримати максимум підтримки держави. Тому що це та ситуація, коли є він-він. Коли інвестор інвестує в сектор, і цей сектор є потрібним для держави, звичайно, що в такій ситуації не буде виникати складних дискусій, а це якраз буде, скоріше, така комфортна співпраця, і всі будуть розуміти користь від таких процесів. Існують оцінки, що українська енергетична система є найбільш негнучкою в Європі, і якщо в нас додається така стохастична генерація, вона додає негнучкості, і сьогодні вже звучало питання, вона може нас якраз віддаляти від синхронізації з європейською енергетичною системою. Тому що європейці, звичайно, не хочуть до себе підвішувати проблему, вони хочуть до себе приєднати гнучку систему, яка може гнучко відповідати на різні виклики, і яка не викликає проблем. Тому, власне, та завтрашня зустріч, яка буде стосовно можливостей балансування за допомогою газової генерації, за допомогою акумулюючих батарей, це є зараз, на мою думку, пріоритетом номер один. І ми в парламенті розпочали розгляд законопроекту про акумулюючі батареї. І тут нам необхідно приймати певні швидкі рішення для того, щоб дійсно наша енергетика могла збалансовано розвиватися. І я сподіваюся, що ми зможемо знайти рішення по зеленій енергетиці. Ми в парламенті зараз не маємо ніяких законопроєктів. Восени в нас були певні ідеї, що тут треба приймати якесь рішення, але ми відповідні законопроєкти відкликали. Зараз іде дискусія, іде діалог і пошук компромісу на базі Міністерства енергетики. Тому я сподіваюся, що ці процеси будуть мати конструктивне завершення, і ми зможемо вийти достойно з цієї ситуації, і зможемо продовжувати розвиток відновлюваної енергетики в Україні, і ми дійсно зможемо втілювати ті цілі, які ми задекларували в нашій стратегії до 2050 року. Спасибі.
Thank you, Andrei. Дякую, Андрій. Декілька запитань. І зараз Валерій Тарасюк, голова Національної комісії. Він новачок в нашій сім'ї. Не новачок в цій сім'ї. І він розповідає. Він працював в областях бізнесу, багато складних задач, коли я готувався до цього столу. Ми знайшли дані, що тарифи на дистрибуцію газу повинні збільшуватися на 60%. Electricity distribution tariff should be increased на, similarly because more than 70% of the grid is amortized and outdated and renewable tariff should be increased because renewable investors are waiting to pay. How many times you will increase the tariff, Mr. Tarasyuk? Мають почути якісь відповіді на ці питання. Слово дня, я бачу слово «баланс». І якраз, якщо ми говоримо про баланс, то це ми говоримо про регулятора. Да? Яке завдання регулятора є, це збалансувати інтереси держави, споживачів та ліцензіатів, тобто виробників, транспортерів, дистриб'юторів енергії. Ну, в нас ще є слово комунальні послуги, це в одному. І хочу зазначити, що регулятор – це не політичний орган, да, це більше технічний орган, технологічний, я б так назвав би цей орган. І з свого боку я хочу засвідчити, що ми не ховаємося від проблем, від викликів. Більше того, я відчуваю, що ми на них відповідаємо. І це можуть підтвердити учасники ринку. Всі попередні спікери не злим словом згадали регулятора. Я їм дякую за це. Будемо далі намагатися відповідати на ці виклики. Але загалом ми тут для того, щоб якраз абсорбувати, тобто виклики, ці проблеми, для того, щоб їх потім відрегулювати. Тому тут присутні більшість членів регулятора, більшість членів комісії. Ми будемо з вами ці дні. І будемо спілкуватися, відповідати на питання та вирішувати разом, що робити з цими самими викликами. Ну, дуже коротко по ринках. Ви прекрасно знаєте проблеми в галузях, в електроенергетиці, зокрема. У нас діє новий ринок, як вже зазначалося, який в зв'язку з тим, що він новий, його треба регулювати. Ну, часто в ручному режимі, дуже оперативно. Буквально сьогодні у нас засідання комісії, де ми будемо змінювати правила ринку, які сподіваємось, дасть змогу працювати йому більш злагоджено. Про інші виклики вже зазначали доповідачі, не буду зупинятися на цих проблемах, renewables і всі інші. В газовій сфері також вже Андрій Володимирович сказав, ще скаже Сергій Макогон, Олег Ніконоров більш детально. Також Яниш зазначив стосовно тих рішень, які вже прийняті. Да? Це, я думаю, що за багато років держава в особі регулятора вперше повернулася обличчям до наших газорозподільчих компаній, але це не лише до газорозподільчих компаній, це в інтересах всієї держави, всієї галузі, це в інтересах нового оператора ГТС, який створений, це в інтересах врешті-решт і всієї країни. Да, ми будемо далі спостерігати, регулювати і відповідати на виклики, як я вже сказав. Коротко так, дякую. Thank you. This was not very concrete, but это было не совсем конкретно.
це було не зовсім конкретно. And the next speaker, About a little bit different things, and since we have a dedicated session for that, so I will speak about газопередаюча станція в якості нового газотранспортного оператора. Ми будемо мати велику роль в переході на безпечне транспортування газу. І газову генерацію дуже важко замінити поновленими енергетикою. І дуже важливо, що з допомогою газу ми можемо вирішувати проблеми, пов'язані з підвищеним споживанням в певні часи року. І поновлення енергетика має підтримувати реально поновлення енергетики. Я маю на увазі вітрову енергетику, сонячну енергію. І важливо ці пробіли покрити щодо додаткової гнучкості. І газ є найліпшим варіантом, як подолати ці пробіли в генерації. І з точки зору експертів, газ буде виконувати важливу принаймні до кінця цього десятиріччя. То, що касається те, що стосується зеленої енергетики, концепція зеленої енергетики, low-hanging fruits where the gas industry could support the маємо розуміти, що це не якісь плоди, які висять дуже низько, і їх легко консервувати. Ми повинні виконувати всі директиви Європейського Союзу стосовно ініціативи до зеленої енергетики. І в майбутньому ми будемо вводити оподаткування щодо викиду
заміна на екологічно дружний транспорт з використанням вогню. І третій можливий паливо – це природний стиснений газ. Obviously, now everybody knows about Tesla, about other cars, but it's mainly about the private vehicles. And when we talk about the buses, about the trucks, about other heavy cars, the methane is probably the best option for транспортних засобів. Метан, можливо, буде найкращим засобом для зменшення викидів. Я знаю так, що в багатьох країнах Європи дизельне паливо заборонено для транспорту, який в'їжджає в міста Європи. Brief information about достатньо багато споживала цього газу. Ви пам'ятаєте, ці автобуси з великими балонами на кришах автобусів. І приблизно 100 тисяч транспортних засобів використовували паливо стиснений природний газ. Зараз в Італії, наприклад, вони мають 1 мільйон таких транспортних засобів. І в нас ще багато чого треба зробити в цьому напрямку. Безумовно, ми будемо працювати і далі в цьому випадку. У нас були деякі дискусії з міністерством з точки зору деакумуляційних засобів. Вони були, що треба спроектувати для зберігання газу в електрику, в газ. І це буде сприяти переходу України до світу з меншою кількістю викидів. І це все, що я хотів розказати. Так, ми бачимо наше майбутнє. Дякую за вашу Good to have vision and important to talk about long-term plans, but we have some short-term problems, and I'm sure the next speaker will finally talk about them. I believe is one of the issues, metering is another, and I would be personally interested in hearing how the unbundling of distribution system operators is functioning in practice. Oleg Nikonorov, director of regional gas company, is our next speaker. Регіональної компанії. А це наш наступний доповідач. Thank you very much for this introduction. Дуже дякую за представлення. I apologize for my voice. Вибачте за свій голос. Fully recovered. Just я ще не повністю відновився після свого грипу. Це не коронавірус, я в Китай не їздив. Ми не будемо це все на рік відкладати. Отже. Поговоримо про проблеми. I think every problem is actually an opportunity. В наших можливостях. So, speaking of
problems that we had in the past. I don't know any other industry that was so impacted by populism. And I can confirm that this government, this regulator, in all, is the least найменш політично заангажований. Я надіюсь, що така тенденція і продовжиться. Я надіюсь, що все у нас у нас будуть хороші фінансові результати, і ми будемо працювати над прибутками. Сьогодні я хочу поділитися з вами, що ми про що ми думаємо в цьому році. Talking about the багато говоримо про новий Green Deal. Це дійсно хороша річ. I think that я думаю, these changes are що ці зміни, вони безповоротні. І я думаю, що наша робота полягає в тому, що через те, що ми є в бізнесі транспортування, ми підготуємо інфраструктуру для того, щоб прийняти нову енергію. Отже, очевидно, що тенденція полягає в тому, щоб замінити старі грязні такі енергоносії на чисті, точно. Поговоримо про баланс. Я чув вже дуже багато, чув про те, що говорили про баланс. Подивіться на український енергетичний баланс і подивіться на європейський. Я так думаю, що в Україні є унікальна можливість зараз дійсно бути там же, де є Європа, і робити те ж саме, що роблять європейські компанії. Не те, що Європа робила 15 років тому. Це наша унікальна можливість. Очевидно, що брудні або старі енергоресурси будуть замінені на нові. І коли ми думали про що буде дійсно, якою буде найбільша тенденція, я так думаю, що водень це дійсно буде найочевидніша відповідь цьому. Talking about the European agenda, коли ми говоримо про порядок денний у Європі, ми повинні пам'ятати, що український ринок газу і інфраструктура для газу, вона найбільш інтегрована в енергетичний сектор України. Це інтегрована і в європейський ринок, і якщо ми кажемо про взаємні підключення і так далі. Коли я відповідав на запитання, що ми думаємо про дійсне реформування, я так думаю, що реформування загалом уже майже завершено. Я так думаю, що висновок із цієї реформи також очевидним. У нас є незалежність, у нас є також ПСО оператори. Ми так думаємо, що всі ці оператори, всі наші споживачі, а також
їх вже не буде на травень 2020 року. Усі сектори економіки, вони здають свої позиції потихеньку. Ми не кажемо про регуляцію індустріальних споживачів, ми кажемо про звичайних споживачів. Я хочу погодитися з Андрієм Покоблем, що найбільше запитання тут у нас це дійсно дистрибуція. А у нас буде час до початку наступного опалювального сезону у жовтні для того, щоб вирішити ті питання, які у нас ще є невирішеними. Що ми очікуємо? Ми очікуємо те, що ПІСО вже не буде до травня 2020 року. І ми кажемо, що не буде регулювання ціни з точки зору уряду. Це наше уявлення про ринок на майбутнє. І це дійсно трапиться. Talking about the gas prices. Про ціни газу. Ціни газу в Україні, вони дійсно співвідносяться з європейськими. Якщо ви подивитеся euro per megawatt currently, the price in in a household. Ми можемо казати про відношення мегаватт на якщо ви є трейдером із Угорщини, то вам би було цікаво. Якщо ви з Німеччини і є оператором у системи дистрибуції, який працює у Чеській Республіці, то вам дійсно не було б цікавості бути у секторі дистрибуції в Україні, тому що тут є тарифи. І ми кажемо про те, що це вже трохи нижче, ніж в Європі. Потихеньку, я так думаю, ми можемо досягти європейської ціни на це все. Що є основним? Major challenge основною проблемою для системи дистрибуції в Україні. Це дійсно дуже багаті такі наші запаси. Ця система вона не сконструйована для того, що у нас є зараз. Вона сконструйована була для того, щоб відповідати радянським специфікаціям. Цього вже немає, що було у радянському. Ми кажемо про 1 мільярд кубічних метрів в рік. Ми кажемо тільки про дистрибуцію близько 10 мільйонів. Дійсно, вже менше тільки 25% від цього. Якщо ми подивимося на цю пляшку, то її заповнюють тільки на чверть. І це не може дійсно відповідати нашим умовам. І одне із рішень буде, що всю систему треба переробляти. Цю систему треба переробляти згідно із дійсними тим, що у нас є, і вимогами. Якщо ми кажемо про конструкцію, ми кажемо про наступні кроки, ми говоримо про інфраструктуру. Ми думаємо про інфраструктуру тільки не те, що станеться через рік. Ми повинні думати, що трапиться через 10-30 років. Якщо ви подивитеся на тенденцію у всьому світі, то є нові джерела енергії, і вони заповнюють відповідні інфраструктуру. І така інфраструктура повинна адаптуватися до нових джерел енергії. І одна із них є вугілля. Що
було зроблено за останні декілька років. Нам треба було зробити інструментарій самого початку. Зробили цей інструментарій. Сьогодні пізніше ви побачите невеличку презентацію. Я про неї розкажу більше. Який результат цього? Минулого року це був перший рік, коли ми змогли змоделювати специфічні сегменти нашої мережі. І дійсно вирішити, що нам потрібно для того, щоб зменшити нашу інфраструктуру, сегменти цієї енергії. Це приклади нашого пілотного проєкту, що у нас є. Ми це робимо постійно, що у нас, якщо ми говоримо про те, що у нас буде повернення наших інвестицій на протягом 10 років сьогодні, або сьогодні, в цьому році, у нас буде іще пілотні проєкти. Ми почнемо тестувати води в закритих системах мережі. Monitor how the existing equipment and material will be interacting with the mixture of methane and hydrogen. На суміш метану і водню. Switching to new energy, as was pointed out today many times, will require investments. People not have them just because of a good will. We will need to invest. Today, investments into distribution networks is minimal. So if you're talking about the level of investment that one consumer in here, today in Ukraine, споживача у рік, ми можемо казати про те, що ми можемо в мережу інвестувати 1 євро в рік. Наприклад, у Чехії це 15 євро на одного споживача, і це треба буде виправити. Поговоримо про те, що необхідні інвестиції. Ми дійсно створили план. Якщо ми подивимося історично назад, десь 30 років тому стара система потребувала інвестицій. Нам треба було поспівати за дійсно інвестиціями. Багато обладнання треба було міняти, його робити теж більш сучасним. Пізніше вже дійсно інвестиції мали на меті замінити на більш сучасне обладнання. Ну, коли кажемо про Україну, то 300-400 мільйонів євро в рік – це ті інвестиції на 5 років, що треба. Дійсно, це такий достатньо великий проєкт. І очевидно, що сьогодні єдине джерело інвестицій – це є прибуток, який відсрочений саме операторів. The economic sense of investing into